На Бахмутському напрямку, як повідомили західні аналітики, продовжилися позиційні бої. І от воїни Збройних сил України титанічними зусиллями не дозволяють ворогу підійти до панівних висот Часового Яру. Про таке повідомив командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» Юрій Федоренко. За його словами, ситуація залишається досить складною, тому що для противника Бахмутський напрямок є одним з пріоритетних. У нього основне завдання – поновити ті позиції, які були втрачені під час літньої та осінньої контрнаступальної операції. У цьому зв'язку він сказав, що російські окупанти намагаються максимально робити усе можливе і неможливе для того, щоб окупувати Часів Яр. Річ у тім, що місто розташоване на панівних висотах. Якщо противник його окупує, він може взяти під вогневий вплив Костянтинівку, Дружківку і відповідно Краматорськ. Тому сили оборони зараз роблять усе можливе для того, аби цього не допустити. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, ймовірно, командування противника почало вбачати у просуванні своїх підрозділів значний успіх і вирішило наростити зусилля шляхом вводу обі додаткових сил і засобів. Зокрема, північно-західніше Кліщівку, в загальному напрямку на південно-східну околицю Іванівського, противник вів у бій підрозділ 11-ї окремої десантно-штурмової бригади. Очевидно, її завданням є обхід Кліщівки з півночі та заходу, а також у взаємодійство 2-м мотострілецьким полком захопити Іванівське. На даний момент бої по напрямку на Часів Яр тривають із перемінним успіхом сторін. Наприклад, нещодавні спроби 331-го парашютно-десантного полку просунутись південно-східніше Богданівки виявились невдалими. А ось атаки 102-го мотострілецького полку та 11-ї окремої десантно-штурмової бригади виявились більш успішними. Їм вдалося витіснити наші підрозділи з пару позицій. На Лимано-Куп'янському напрямку, як пишуть західні аналітики, позиційні бої тривали на лінії Куп'ян-Сватове-Креміна, однак підтверджених змін на лінії фронту не було. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, командування противника продовжує свої спроби пробитися до лівобережної частини Куп'янська. В першу чергу це стосується дирекції Сеньківка-Петропавлівка. Тут діють передові підрозділи 25-ї та 138-ї окремих мотострілецьких бригад противника. Судячи з усього, противнику вдалося закріпитися в лісі північніше села, але пробитися в самий населений пункт або західніше нього противнику поки не вдається. Бої носять достатньо запеклий характер. Противник постійно міняє напрямки та ділянки своїх атак. Але поки досягнути якогось більш-менш вдалого результату противнику не вдається. Окрім витіснення передових підрозділів ЗСУ, з декількох опорних пунктів північно-західніше Сеньківки. На даний момент, ймовірно, його основні зусилля на цьому напрямку концентруються на спробі обійти Сеньківку західніше і таки прорватися вздовж залізниці до лівобережної частини Куп'янська. В свою чергу по напрямку Ягідне-Іванівка продовжує атакуючи дії 7-й окремий мотострілецький полк противника. Триваючи спроби 2-ї Таманської мотострілецької дивізії з силами підрозділів свого 15-го мотострілецького полку пробитися у північно-західному напрямку вздовж дороги Куп'ян-Сватове, аби вийти на тил наших підрозділів, які отримують рубіж Іванівка-Котлярівка, поки також успіху не мають. Цілком ймовірно, що противник найближчим часом не тільки продовжить атаки на вище вказаних ділянках та напрямках, а й спробує додати новизни у ці спроби, наприклад, відновивши атаки з боку села Першотравневе у південно-західному напрямку. В той самий час на Лиманському напрямку продовжуються спроби командування противника виконати поставлене завдання щодо витіснення наших передових підрозділів за річку Чорний Жеребець. Цією метою противник продовжує атакувати позиції наших передових підрозділів по напрямку на Терни та Ямполівку. Тому, ймовірно, найближчим часом командування противника спробує на цьому напрямку покращити для себе ситуацію. Ну, власне, так і сталося. По напрямку на Терни противник ввів у бій декілька штурмових рот типу «Шторм», однак поки безрезультатно для себе. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.